17 вересня о 12 годині в Лубенській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 10 відбув традиційний конкурс вишиванок, присвячений вшануванню національних атрибутів українського народу. На початку заходу пролунав національний гімн, після якого присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів АТО хвилиною мовчання. Учні 9 класу виконали пісні про рідну мову, націю та державні символи України, а також поділились своїми враженнями. Розкажіть, де взяли такі гарні вишиванки? Мені бабуся вишила. Я купувала. Мені мама замовляла на замовлення. Я інколи вдягаю в місто вишиванку. Повсякденному житті? Да. Так. Да. Тому що я люблю свою країну і я українка. Так, я пишаюся своєю країною. На підготовку та проведення заходу вчителів, батьків і самих дітей надихнула ідея показати незламність людського духу, єдність і гордість за свою країну у важкий для неї час. Директор школи Тамара Сасько вручила учням грамоти за перші місця у номінації «Кращий колаж за єдину Україну». 11-класники розповіли історію створення колажу, якому було присвячено перше місце. Ми хотіли добрати в своїй роботі те, що Україна нас одна, єдина, ми всі підтримуємо. Хотіла донести як до меншого покоління, так і всім учням нашої школи, що ми патріоти і ми завжди підтримуємо свою країну, так само як бійці в АТО, і що всі ми єдині, всі ми одна велика сім'я. У своїй роботі ми об'єднали як і сучасність, це там є фото нашого учня з першого дзвоника, також голуб миру як символ миру. Потім це і Кобзар, історична постать, і українська хата, землянка, і наші сучасні українські дівчата, найкращі і найгарніші у світі. Прикрашає колаж калина і колоски, це оберег нашої держави. Дуже відчувається патріотизм з боку як молодших, так і старших класів. А в чому це виражається? Те, що вони говорять між собою, так як касається політики, так і одягаються у вишиванках. Це зараз пік моди, не тільки в нашій, а в країнах Європи. Дякую. Також учні 10-ї школи отримали нагороди у номінаціях «Найкраще вбрання у національному стилі» та сертифікати від міжнародного інтерактивного конкурсу «Колосок». Зі слів директора школи, захід подібного характеру в школі проводиться вже не вперше. В нашій школі це свято вже проходить близько 8 років. Ідея виникнення свята, ідею саму, я привезла із Мюнхена, з Німеччини. Я там навчалася, і там такий день національної гордості проходить загальноміський, коли люди, працівники банків, продавці просто одягають свої національні баварські костюми і цілий день у них ходять. І от привівши цю ідею, ми втілили її в життя. Цьогоріч, звичайно, свято було незвичайним, підготовка була незвичайна. Діти з особливим завзяттям взяли участь, і не тільки діти, що порадувало навіть прибиральниці службових приміщень, бухгалтерія, практично всі працівники школи взяли участь. А ще, що приємно, батьки, які приводили дітей до школи, теж були у вишиванках. Ми запрошували їх залишитись на свято, але вони, на жаль, не змогли, у них свої клопоти сімейні. Учні 10-ї школи пишаються тим, що вони українці. Про це свідчить їхня любов та щорічне проведення свята, присвячене символам українського народу, яке вже стало традицією. Валентина Власенко, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».